26 березня в Івано-Франківську стартувала українсько-американсько-канадська місія «Face the Future». Розпочали її із міжнародного симпозіуму лікарів із реконструктивної хірургії, каже організаторка заходу Наталія Комашко. За її словами, лекції слухали 140 учасників зі всієї України. Симпозіум організують також для медсестер. Наталія Комашко також розповіла, що протягом тижня проведуть 35 безкоштовних операцій для військових і цивільних, які постраждали від війни. Для частини з них бельгійська компанія виробила пацієнт специфічні імпланти. Поясню вам, що це у пацієнтів багатьох немає дефектів кісток, їх замістити практично немає чим. То по комп'ютерній томографії пацієнта видруковують біоінженери, власне, з титану той кусочок, який не дістає, але це індивідуально для кожного пацієнта. Вартість такого імпланта з роботою, з усім, десь від 5 до 10 тисяч євро, ну плюс-мінус. Всі імпланти друковані в Бельгії. Приїхала до нас з Бельгії для всіх пацієнтів. Під час цих операцій нас буде поставлено 7 імплантів пацієнтам. Одна з учасниць місії – Ірена Каранець. Жінка родом із Львівщини, але вже 11 років працює пластичним хірургом у Нью-Йорку. Каже, її спеціалізація – реконструкція обличчя. Багато пластичної хірургії – це на відстановлення чи поправлення функції обличчя, так що саме важливо для рот, для того, щоб їсти, краще очі, звичайно, багато втрачених наших солдатів, звичайно, втрачений зір. І з нами є прекрасний околопластичний хірург, який він був так само працював в Іраці, допомагав американським солдатам. Я дуже рада, що він з нами. І справді є дуже потреба так само в пластиці навколо очей, щоб хлопці потім могли мати, чи знову ж таки, цивільні пацієнти протези. Так що в цьому є також дуже велика потреба. Інша учасниця Ольга Савчук працює отоларингологом у міській лікарні Хмельницького. Дівчина ще не проводить операції, пов'язані з пластичною хірургією, адже півроку тому закінчила інтернатуру. Однак, каже, кількість постраждалих від війни вимагає професіоналів в сфері реконструктивної хірургії. Багато військових також є з дефектами на лиці і в ділянці носа. І от сьогодні також один з доповідачів буде розповідати про кейс. І там буде військовий, якого ми направили з Хмельницького. Там був повний дефект носа. І його лікували, здається, переміщенням клаптя, щоб заповнити дефект. Тому стикаємося і чим далі, тим, на жаль, частіше. Наталія Комашко розповіла, що подібні зустрічі планують проводити 2-3 рази на рік. Наступна попередньо відбудеться у вересні. Наталія Олексієнко, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.